За останні 5 років кількість учнів у інклюзивних класах українських шкіл зросла у 10 разів. Такими є дані Міністерства соціальної політики. Лише у Тернополі сьогодні 100 класів, у яких вчиться 151 дитина із особливими освітніми потребами. Якщо років 5 тому це в 2-3 школах була запроваджена інклюзія, тепер практично кожного року ми маємо від багатьох керівників навчальних закладів заяви про те, щоб відкрити інклюзивні класи. Уже декілька років інклюзивну освіту у своєму навчальному закладі впроваджують педагоги Тернопільського ліцею номер 21 спеціалізованої мистецької школи імені Ігоря Герети. Діти з особливими освітніми потребами навчаються у звичайному класі за індивідуальною адаптованою навчальною програмою. Їм допомагає асистент учителя. Сьогодні у нашому ліцеї навчається 15 учнів у 10 інклюзивних класах. Це не тільки початкова школа, у нас вже є організоване інклюзивне навчання для учнів 5 і 6 класів. Тут є і кімната для розвитку і розваг, спеціальне обладнання. Діти, які навчаються у інклюзивних класах, мають можливість максимально розвивати тут свої здібності. У нас ще є такий світловий планшетик, він у нас включається і він різними світлами переливається. Це дуже приваблює діток, власне. Тут вони собі можуть пальчиками помалювати, ми використовуємо зараз пісочок, але тут можуть бути різні види манка, гречечка, і вони тим самим також відволікаються. Тому що, коли вони сюди сідають, інколи ми не можемо їх забрати навіть і на урок. Також в кульки вони можуть, дуже наші діти на інклюзії, які є. Вони і люблять дуже побувати і відпочивати так в цьому басейні з кульками. Оскільки в нас мистецький ліцей, дуже гарний вплив мистецтва на таких діток, тому що дітки з особливими потребами мають і музінструмент, мають можливість грати, хто має бажання, і малюють, і танцюють, і музикотерапія в нас. Коли дитина із обмеженими освітніми можливостями навчається у звичайних класах, вона значно прогресує у розвитку, кажуть педагоги. Проте у впровадженні інклюзивної освіти в Україні є і проблеми. Згідно із законодавством, заклад освіти за заявою батьків зобов'язаний створити інклюзивний клас в обов'язковому порядку, а також забезпечити дітям з особливими освітніми потребами постійну або часткову підтримку під час навчання. Проте не завжди воно є комфортним, коли класи переповнені. Велика увага сьогодні приділяється батькам, їхній волі, їхньому бажанню. Напевно, це правильно, але дуже важливо батькам звертати увагу на рекомендації фахівців-лікарів. Тому що дитина приходить у клас, в якому навчається ще 30 учнів, тобто вона в класі соціалізується, це чудово, але саме навчання дитини з цими дітками, воно повинно бути комфортним. Згідно зі статистикою, Україна суттєво наростила темпи впровадження інклюзії в школах. Ще 5 років тому в інклюзивних класах навчалося в 10 разів менше дітей, ніж зараз. Наразі інклюзивне навчання організоване майже у 43% українських шкіл та у понад 18 тисячах класів.